безкоштовну допомогу, юридичну допомогу медикам надаватимуть і на Волині від 23 квітня, як і в решті 20 регіонах розпочав роботу проєкт, що передбачає надання усної та письмових консультацій. Адвокати програми висловили готовність на волонтерських засадах консультувати медичних працівників України, які беруть участь у подоланні пандемії, спричиненої COVID-19. Вітаю, це тема дня у студії Вікторія Комендант. Тож в ефірі Суспільного сьогодні ми маємо нагоду почути деталі реалізації цієї програми, про яку нам сьогодні буде розповідати адвокатка Оксана Щасюк. Доброго вечора, пані Оксана. Добрий вечір. Отже, хто ж такі адвокати майбутнього, що їх змусило об'єднати зусилля довкола цієї роботи, довкола по всій Україні, довкола питання безоплатної юридичної допомоги саме медикам? Адвокати майбутнього – це адвокати, які пройшли певне навчання професійного рівня, це навчання щодо м'яких навичок і повищення свого професійного рівня, як в наданні юридичної допомоги всім абсолютно громадянам. Адвокати майбутнього протягом певного часу проходять навчання і відбувається певний потім, як такий, як називаємо його, випуск. На сьогоднішній день є таких 300 випускників по Україні. Наразі, коли адвокати надають консультацію своїм клієнтам і безкоштовно, і за кошти, вони спостерігали, що досить багато звертаються за правовою допомогою саме медики. Саме зараз, в теперішній час є актуальними питання з трудового права, їхнього соціального захисту. Навіть зверталися з питань спадкування. Тобто у медиків є певні побоювання щодо свого майна. І коли виникали такі питання, дуже часто адвокат майбутнього, програма, всі об'єдналися і вирішили надавати саме безкоштовну таку допомогу медичним працівникам. За власною ініціативою так об'єдналися на сьогоднішній день 60 адвокатів зі всіх регіонів. Адвокати майбутнього – це фактично спільнота юристів, яка виникла ось нещодавно на хвилях боротьби із пандемією, чи вона існує вже давно? То яка це передісторія створення організації? Це програма професійного росту адвокатів. Вона була створена за підтримки Канади, жодним чином не за бюджетні кошти України. Це є конкурсна програма, тобто для того, щоб стати учасником даної програми, потрібен, щоб адвокат пройшов певний конкурс. Але вже на об'єднавшись власні зусилля, вирішили, що необхідно наразі працювати зараз саме в такому напрямку, як надання правової допомоги саме безкоштовно зі всіх галузей права медичним працівникам. Оскільки ми знаємо, що на сьогоднішній день громадяни можуть отримати і безкоштовну допомогу як в системі безоплатна правова допомога, коли є в кожному регіоні і місцеві центри, і бюро. Але для того, щоб там отримати безкоштовну правову допомогу, необхідно мати, ну, відповідати певному статусу, тобто певним категоріям осіб. Тут дана програма по адвокат майбутнього відрізняється саме тим, що абсолютно всім медичним працівникам, незалежно від рівня доходу, незалежно від посади, надається консультація. Які важливі виклики стоять сьогодні перед медиками? У чому потрібно їм допомагати? Якого юридичного захисту вони потребують? Дивіться, скажу з власного досвіду, і для того ми й об'єднали, щоб дане питання обговорювати, щоб належним чином надавати правову допомогу між собою, це підтримувати свій професійний рівень і належним чином якісно надавати цю консультацію. Скажу, що часто звертається з питань захисту щодо, чи має право той чи інший період отримати певну відпустку, на які виплати має право медичний працівник. Навіть були такі звернення, як швидко оформити спадкування або заповіт на майно, оскільки медики є в ситуації… Хвилюються за своє життя. Так, хвилюються за своє життя і хвилюються за свою родину.
досить різні є питання, і є, звичайно, такі спеціальні питання, які стосуються суто медичного права, так, і ми нікому не секрет, що адвокат не може бути обізнаний у всьому. Для того і створили спільноту, для того, щоб один одного координувати, підтримувати і своєчасно, негайно надавати належну, якісну консультацію. Адвокати майбутнього пробону, так, от так називається програма, для медиків, тобто пробону безоплатно на волонтерських таких засадах. Скажіть, уже які відгуки є, от як реагують, як ви сповіщаєте про таку послугу, про таку можливість поспілкуватися і дізнатися про свої права медикам саме? Дивіться, ініціатива запрацювала зовсім нещодавно, декілька днів тому. Тому ми, адвокати, об'єдналися в певних соціальних групах, максимально розповсюджуємо дану інформацію і особисто, і через засоби масової інформації, через соціальні мережі, щоб воно було все доступно абсолютно медичним працівникам. Наприклад, в місті Луцьку ми з адвокатами проїхали деякі лікарні і передали адміністрації певний такий інформативний ліст, щоб вони його донесли до своїх працівників. Хочу зазначити, що в Луцьку, в нашому регіоні по Волині, в даному напрямку працює три адвоката. Це я, Олена Слупко і я на кінах. Так, ми між собою координуємо певні такі рухи, як донести інформацію всім медикам, і між собою спілкуємося, як правильно надати допомогу. Є моменти, коли, звичайно, адвокат є зайнятий, так, або в судовому засіданні, не може своєчасно підняти трубку. Ми між собою комунікуємо так, щоб клієнт не залишився поза увагою. Я от хотіла також у вас запитати, чи ви кажете про те, що ви поширюєте інформацію у засобах масової інформації про діяльність проєкту, так, і в інтернеті безпосередньо йдете до колективів, у медичні заклади. А чи траплялося, скажімо, у такі моменти, коли ви шукаєте своїх потенційних клієнтів, чи партнерів, як краще їх назвати, клієнтами чи партнерами медиків у такій діяльності? Разом із адвокатами. Ви знаєте, можу сказати, що оскільки надаємо послуги, нав'язувати послуги ніхто не буде точно. Саме ця ініціатива виникла у зв'язку з тим, що ми вважаємо, що ми потрібні. І оскільки ми потрібні, ми хочемо ще показати, що ми це робимо безкоштовно. Так. Чи траплялося вам, скажімо, уже чути у відповідь, що ми розміщуємо там, скажімо, якісь уже звернення, ми шукаємо, нас це вже давно цікавило, от як реагують в медичних колективах працівники на таку ініціативу позитивно, вашу? Позитивно, я вам скажу, позитивно, і які ще відгуки не знаю, хоча я думаю, що по закінченню проєкту ми будемо знати, оскільки організаторами передбачено, що клієнт і адвокат можуть надсилати певну анкету про надані і отримані послуги. Про статистику ще нічого не можу сказати, а з власного досвіду, з досвіду колег, негативних відгуків ще не чула і не було. 23 квітня інформаційне агентство «Уніан» розмістило повідомлення про складений адмінпротокол на лікарку, яка зробила репост у Фейсбуці про нестачу захисних засобів у лікарні. Це трапилось у Миргороді, і медику інкримінують провокування панічних настроїв у суспільстві під час карантину. Пані Оксано, чи чули ви про подібні випадки? Наскільки вони є частими на хвилях боротьби із коронавірусом? Так, і даний випадок, і є випадки складання адмінпротоколу за порушення карантинного режиму. Так, ми говоримо про складання так званих адмінпротоколів. Саме для того і об'єднались адвокати і розповсюджують свої координати для того, щоб клієнт міг тут і зараз зателефонувати до певного адвоката і отримати кваліфіковану юридичну підтримку в плані того, як надати пояснення в протоколі, як себе поводити, для того, щоб
надалі можна було себе захистити, достойно захистити в суді. Також хотілося б нагадати, що у Фейсбуці під трансляцією сьогоднішньої теми дня ви також можете залишати свої запитання або ж коментарі. Нагадаю, у студії Суспільного теми дня сьогодні ми обговорюємо деталі реалізації програми «Адвокати майбутнього пробоно для медиків України». Продовжуємо розмову із адвокаткою Оксаною Щасюк. Пані Оксано, от повертаючись до цього випадку, що трапився у Миргороді, все ж таки, на вашу думку, чи немає тут, можливо, ознак, певних ознак репресії, або ж, ну, те, чому саме інакше, чому саме зараз виникають такі ситуації, чому саме зараз на цьому акцентують увагу, на тому, що медики поширюють інформацію, яка, можливо, провокує якийсь надлишок негативних емоцій, чи паніку серед населення. То чому саме зараз на цьому так акцентується увага? Ну, з боку правоохоронних органів, зокрема. Ми бачимо, що взагалі карантин показав всі слабкі сторони нашого суспільства, в тому числі і щодо діяльності медичних закладів, так, їхнє забезпечення. Чому саме так реагують правоохоронні органи? Ну, скоріше так, що, напевно, медики не мовчать і про це говорять. Чи в даному питанні є порушення, то, ну, я думаю, що при належному правовому супроводі дана лікарка зможе себе захистити в суді. Щодо розповсюдження такої інформації, ну, відомо, що є, так, відповідальність за розповсюдження неправдивої інформації. Яка саме це була інформація, не можу надати коментар, але те, що взагалі акцентується увага про те, що це є лікарі або медичні працівники, це говорить про те, що їм воно болить, вони про це говорять, вони кричать, і тому ми наразі об'єдналися для того, щоб чим можемо, тим допоможемо. Саме в цьому випадку, як може спрацювати юридична допомога? Яким чином може допомогти безоплатна правова допомога із боку адвокатів? От, зокрема, от, скажімо, якби медичний працівник, так, лікарка скористалася допомогою? Телефонним дзвінком вона може отримати консультацію, як їй діяти в цій ситуації, як їй правильно надавати пояснення. А далі отримує консультацію щодо подальшої долі даного протоколу. Тобто він потрапляє в суд щодо адмінстягнення, чи там є кримінальна відповідальність і так далі. Тобто перша така допомога, перша швидка допомога – це консультація телефоном, є можливість так отримати. На які питання можна отримати відповідь сьогодні тим, хто буде звертатися, хто виявить бажання звернутися до учасників? Абсолютно на всі питання. Все, що в галузі права, є можливість отримати допомогу. Якщо їй потрібно навіть по якимось кримінальним провадженням, звичайно, тільки хочу наголосити те, що дана ініціатива, вона діє на час карантину та місяць після. Але я хочу звернути увагу, що от ми про це вже говорили між собою з колегами, ніхто не залишиться, ну, поза увагою, не залишиться просто покинутим з клієнтів. Тобто, якщо навіть і після того буде телефонувати, ми знайдемо час відповідати і скоординуємо надалі. Є система безоплатної правової допомоги, є адвокати, які тривалий час працюють пробоно і без оголошення певних ініціатив. Тобто є така моральна складова у адвоката, коли він працює, частину справ веде пробоно, частину, ну, за гонорар. Угу. А скажіть, а от в якому випадку відмовлятимете? От, чи є якісь табу, скажімо, от, із чим неможливо буде працювати в ракурсі? Ну, ви знаєте, я з досвіду скажу, що в мене особисто ще таких не було. Ну, навіть я не можу припущення зробити. Звичайно, все, що поза законом, якщо якась певна вимога така буде, яка поза законом, то, звичайно, це правила адвокатської етики кажуть, що...
про те, як була змушена відмовитися від участі в подоланні пандемії, спричиненої COVID-19, нам анонімно розповіла телефоном колишня працівниця однієї із луцьких поліклінік з етичних міркувань. Її ім'я ми не будемо називати. Однак, що саме сьогодні непокоїть людей, які раптово опиняються на першій лінії боротьби з коронавірусом, а також що змушує медиків звільнятися з роботи і як це пов'язано з трудовим законодавством. Послухаємо та повернемося до розмови у студії. При другій поліклініці кожна от поліклініка мала зробити свою мобільну бригаду. Люба людина, любий медпрацівник, який входив у медичну цю мобільну бригаду, мали працювати по цим викликам на обстеження. На незмінній основі? Мені цього не казали. А що ви повинні були виконувати вдома, коли ви мали відвідувати хворих пацієнтів? Я мала їх обстежити, зробити посів із носоглотки в квартирі у хворої людини, якій поставили підозрюваний діагноз. Мобільна бригада складалася з шофера і одної медсестри. Чи COVID-19 під питанням, чи там ГРВІ. Якщо лікар буде рахувати за потрібне обстежити, тоді він дає мені заявку, і я маю їхати в очах. В повному обсязі захисних не було. Не було бахіл. Це все, розумієте, отак, по-бистрому, скажімо так. Мене довели до того, що я просто розрахувалася. Вони вирішили, моя персона повинна спасати країну. В моїх посадових інструкціях немає, не прописано, що я маю робити іменно цю процедуру. Я не поїхала на виклик, я розрахувалася. Мені казали, якщо либо ти їдеш, або ми тебе звільняємо по статті за невиконання своїх обов'язків. Щойно ми послухали історію людини, яка залишилася без роботи, оскільки вона відмовилася від виконання обов'язків, які вважала несуть небезпеку для її здоров'я і життя. Пані Оксано, як ви можете прокоментувати ось почуте? Якби медсестра своєчасно звернулася до юристів, які працюють у програмі, котра безкоштовно консультує медиків, так? Чи могла вона залишитися на роботі? Як могла би по-іншому розвинутися ця історія? Який вона могла б мати інший, можливо, більш позитивніший кінець? В даному випадку невідомо, чи вона звільнила за власним бажанням, чи її все-таки звільнили за невиконання. Але справа в тому, що коли є, як розказала глядачка, що її перевели на те місце, на якому вона не згідна виконувати обов'язки, оскільки це пов'язано з небезпекою, то хочу зазначити, що якщо це передбачено посадовою особою, тобто в неї є відповідні кваліфікаційні вимоги, так, вона відповідає. І якщо роботодавець забезпечує належні умови праці і все, що убезпечує життя, здоров'я не тільки працівника, а й членів його сім'ї, тих осіб, які оточують, то і ці умови всі дотримані, то працівник приступає до виконання обов'язків. Напевно, там були такі обставини, коли працівнику вони забезпечили певний захист, невідомо до кінця. Хочу зазначити, що працівник може повідомити в даному випадку роботодавця про те, що він не буде виконувати ту чи іншу роботу у зв'язку з тим, з тим, з тим. Тобто це буде зафіксований тоді факт того, що працівник не просто не виконує свою роботу, не просто відмовляється, а вже повідомляє адміністрацію у зв'язку з чим. І знову ж таки нагадую нашим глядачам, що у темі дня сьогодні ми говоримо про реалізацію програми «Адвокати
майбутнього безкоштовно для медиків, яка впроваджується також і на теренах нашої області. Сьогодні на мої запитання відповідає адвокатка Оксана Щасюк. Ви можете також залишати свої запитання, залишати свої коментарі на усіх платформах, де ми є, де відбувається трансляція сьогоднішнього ефіру. Нагадаю, ми доступні у Facebook на нашій офіційній сторінці Суспільного Волині. Також ви можете коментувати та запитувати під нашою трансляцією у YouTube-каналі Суспільного Волині, шукати нас на офіційній сторінці Суспільного Волині та телефонувати нам на Skype. Продовжуємо розмову. Я хочу запитати також про те, чи взагалі, от на вашу думку, були порушені права цієї працівниці з боку роботодавців. Вона була змушена, як вона розповідає, написати заяву про звільнення. Чи можемо ми говорити про порушення прав працівника, якщо стоїть питання руба, так? Або відмовляєтесь, або виконуєте те, що вам кажуть? Ну, ще раз скажу, що момент змушений, ніхто ні до чого не може бути примушений. Якщо дана працівник повідомляла адміністрації, що для виконання тих обов'язків, які на неї покладаються, не обезпечене робоче місце, або в даному випадку, коли вона повинна виїжджати з мобільної бригади, тобто, да, чи є певні бахіли, халати, спецодяг, так, і чи це все є? Якщо його немає, то працівник повинна була повідомити адміністрацію. І, ну, не знаю, в даному випадку, можливо, якийсь відбувся надалі конфлікт. Ну, ми до кінця не знаємо історії. А загалом, чи не є протизаконним звільнення працівника в час, коли в країні триває карантин? Чи можна звільняти взагалі людей у цей час? Що говорить законодавство? Дивіться, якщо є згода сторін, то заборони на це немає. Є заборона звільнення у зв'язку з, в даному випадку, якби глядачка повідомила про те, що є такі-такі обставини, при яких вона не може виконувати, і її все рівно звільнили, то, звичайно, це є незаконним. Пані Оксано, з якими суперечливими моментами, от за вашими спостереженнями, з якими такими суперечливими, можливо, правовими позиціями часто мають справу медики сьогодні, медики, котрі стоять на першій лінії боротьби із коронавірусом? Все ж таки це питання більш внутрішнє, спричинені, можливо, і ще недостатнім розробленням тих чи інших алгоритмів, чи це питання їхнього захисту від інфекції. З якими суперечливими правовими позиціями медики найчастіше мають сьогодні конфлікт, от, мають проблему і потребують допомоги юристів? Ну, у цей момент також, да, виконувати, не виконувати роботу, оскільки, якщо неналежні умови праці створені, є питання, як в умовах карантину доїжджати до робочого місця, якщо знаходиться місце проживання за межами, наприклад, міста, а проживає в районі. Чи має право взяти відпустку за свій рахунок і яким терміном на час карантину? За яких це обставин відбувається? Як беруться взагалі відпустки? Так? І кому належить, повинні надати відпустку, тобто роботодавець не може відмовити під час карантину. Ну, такі основні питання. Питання щодо виплати заробітної плати, тобто про нарахування. От, власне, щодо заробітної плати, хотілося б нагадати, що волинські медики, які працюють із хворими на коронавірус в обласній інфекційній лікарні, отримали аванс такий, як і попереднього місяця, жодних доплат не було. Про це у п'ятницю розповіла Суспільному телефоном заступниця директора обласної інфекційної лікарні Любов Серба. Давайте послухаємо її аргументи і ще раз от пригадаємо, що вона нам розповідала минулого тижня, і знову повернемось до обговорення у студію.
так як рахують наші бухгалтери, вони рахують згідно постанови 2003 року, яка говорить про те, що 300% буде за відпрацьований час. І рахується хронометраж відпрацьованого часу, згідно якого і будуть оплачувати. Ми ще не бачили наших зарплат, але очікуємо, що це не буде так, як ми собі сподівалися, що 300% ми отримаємо власне посадового окладу. Там є роз'яснення в постанові за відпрацьований час. На нашу роботу це не впливає. Ми свою роботу робили, робимо і сподіваюся, що будемо робити. Але це приниження, це відкрите приниження просто і образи. Держава не мала би так поступати з медиками. Це б мало бути нормальна, гідна, достойна зарплата. А як прокоментуєте почуте, чи мають шанс все ж таки наші лікарі оскаржити відсутність нарахування премій і надбавок до заробітної плати? Тим наказом, яким керувалась ваша спікер, так, вказано він з 2003 року, але там є ссилка на закон про запобігання інфекційним хворобам, і там поправочка вийшла в 13 квітня 2019 року. Тобто мова йде про те, що нарахування повинні відбутися вже з квітня місяця. Якщо всі ті заробітні плати, які не нараховуються і не виплачені, працівники мають право йти за стягненням в суд. І судова практика каже, що не може бути відмова в виплаті заробітної плати у зв'язку з відсутністю певних бюджетних коштів. Адвокати майбутнього допомагатимуть в процедурі звернення до суду? Готуються певні шаблони заяв. Наразі і сьогодні була у мене консультація з клієнткою з Дніпропетровської області саме з цього питання. Так, консультуємо, диктуємо, як складати певні заяви. Але вторинна правова допомога, безпосередньо захист в суді – це вже наразі не в рамках даного проєкту. Що ж, дякую вам за участь у сьогоднішній темі дня. Кількість загиблих від коронавірусу щодня зростає по всьому світу. Симптоми і тяжкість захворювання варіюються від схожих на легку застуду до раптових, але дуже важких смертей, оскільки медики знаходяться в безпосередній близькості до інфікованих пацієнтів, то піддаються не просто зараженню, а отриманню вірусу у великих дозах. У боротьбі із COVID-19 медперсонал у всьому світі платить велику ціну. Тисячі медпрацівників заразилися вірусом, кількість померлих лікарів невпинно зростає. Отож, сьогодні у темі дня ми говорили про допомогу для медиків, а саме юридичні консультації на волонтерських засадах. Дякую вам, що стежили за темою дня. Залишайтесь із Суспільним і надалі.